час новин. Вітаю! Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І далі про головні події понеділка. Будемо боронитися, бо ми єдині. У Дніпрі мешканці пройшлися маршем єдності. Кількість захворілих на коронавірус в Україні зменшується, натомість постковідні ускладнення зростають. Залишилося 60 вулиць приватного сектору. За 2 роки у Кам'янському планують 100% відновити мережу зовнішнього освітлення. 12 жіночих команд аматорів з різних куточків регіону. На Дніпропетровщині вперше стартувала жіноча волейбольна ліга. І про це та інше більш детально. Ситуація на Донбасі. Станом на 16-ту годину з боку російсько-окупаційних військ штаб операції Об'єднаних сил зафіксував 32 порушення режиму тиші. 31 з них із застосуванням зброї, забороненої Мінськими домовленостями. Внаслідок обстрілів поранені 2 бійців, їх ушпитали до лікарні. Противник продовжує війну і на інформаційному фронті. Використовує пропаганду для нагнітання ситуації та дискредитації ЗСУ. Військові кажуть, інформація про проникнення на територію РФ Української диверсійно-розвідувальної групи – суцільна вигадка. Збройні сили України не нападали на Донецьк та Луганськ, не надсилали диверсантів чи БТР через кордон, не обстрілювали територію РФ чи російський прикордонний пост. Все це – продукти російської фабрики фейків. Вкотре наголошую, об'єднані сили не ведуть і не планують жодних наступальних дій. За відсутності будь-яких агресивних дій з боку українських захисників, загарбники самі підривають об'єкти інфраструктури на окупованих територіях, здійснюють хаотичні обстріли населених пунктів та створюють інші провокації для нагнітання ситуації. Сьогодні з опівдня до 16-ї російсько-окупаційні війська 15 разів обстріляли Щастя, Павлопіль, Піски, Новотроїцьке, Авдіївку, Зайцеве. Зокрема, у Щасті пошкоджені високовольтні лінії та трансформаторна станція. Зупинилася Луганська ТЕС, знеструмлені кілька населених пунктів. Без електроенергії залишилося понад 7 тисяч мирних жителів. Загалом, за останні 5 діб було зафіксовано 119 обстрілів цивільних об'єктів в населених пунктах Донецької та Луганської областей. Пошкоджено 44 цивільних будинки. Зазнали руйнувань 4 заклади освіти. Пошкоджено 2 автомобілі, гараж. Пошкоджено 11 об'єктів важливої інфраструктури. Поранено 2 цивільні особи. Отримали контузію 3 цивільні особи. Згадали поіменно у Дніпрі. На Європейській площі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. На патріотичну акцію «Пам'ятайте їхні імена» зібралося кілька десятків людей. На площі встановили великі екрани, на яких показали хроніку подій на Майдані в лютому 2014-го. Світлини загиблих героїв та розповіли стислу біографію кожного з них. Наприкінці акції молодь організувала флешмоб. Вони утворили живий трикутник, який символізує єдність. У руках кожен тримав аркуш з іменами загиблих майданівців. Особисто для мене, взагалі, що відбувається в країні за останні роки, це дуже велика проблема, є дуже велика біль у грудях. Хочеться пам'ятати, хочеться вшановувати, і неможливо просто проходити повз, знаючи про те, що у нашому місті будуть вшановувати це. Це були події на зламі історії, саме тоді будувалась новітня історія України. Будувалась кров'ю, будувалась на життях людей. І цих людей ми, звичайно, пам'ятаємо, дуже їм велика шана і подяка, але ми не хочемо, щоб такі події ще знову були в Україні. Тому ми будемо пам'ятати і робити все задля того, щоб Україна була мирною, незалежною. На жаль, і 8 років по тому Україна продовжує боротьбу за свою незалежність та цілісність. Мешканці Дніпропетровщини, яка залишається форпостом, зазначають – будемо боронитися, бо ми єдині. На вихідних у Дніпрі відбувся марш єдності. Люди різного віку та професій пройшлися від музею АТО до Алеї Героїв з національною символікою. Лікарі та військові, молодь та ветерани скандували патріотичні гасла та співали гімн України. Все це, кажуть городяни, щоб показати Дніпро – українське місто. Атмосферу патріотичної ходи відчули і наші журналісти. Бросаємо!
Синьо-жовті та червоно-чорні прапори, патріотичні гасла та атмосфера єднання. Понад півтисячі людей крокують Дніпром, щоб підтримати армію та українських захисників. Головна мета – заспокоїти трошки людей, показати, що Дніпро – українське місто, що ми оборонимо вже 8 років, як і Україну, об'єднати людей під українським прапором. Дніпро з 2014 року – український форпост. Марш єдності демонструє – дніпряни не бояться агресора. Останнім часом прапор взагалі завжди з нами. Чого прийшли? Того, що це підтримка нашим хлопцям сьогодні. Хочемо показати всім, що ми з ними. Хай вони тримаються. Бійці, волонтери, громадські активісти та городяни у такий спосіб показують – українці об'єднані та готові захищати свою землю. Не просто пройтись і показати, що ми разом, а просто ми готові йти, так би мовити, у бій у будь-який момент, тому що ситуація загрозлива і ми розуміємо, що якщо не буде України, не буде нашої держави, то не буде нашого народу. Саме головне, що ми повинні захистити свою землю. Ми ні на кого не нападаємо, ми захищаємо свою територію. Марші єдності відбулися і в інших містах України – Львові, Одесі, Києві. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Поспішайки під наглядом. В обласній дитячій лікарні поновив роботу катамністичний кабінет. Тут у надійних руках та під пильним оком педіатрів, неврологів, логопедів та реабілітологів перебуватимуть недоношені немовлята та із ризиком різних патологій. Нині в такому кабінеті нагальна необхідність, зазначають лікарі. У 2021 році у перинатальному центрі обласної лікарні з'явились на світ майже 3,5 тисячі малюків, 9% з яких мали патології. У новому кабінеті маленькі пацієнти отримуватимуть комплексне лікування та проходитимуть реабілітацію. Усі послуги – коштом Національної служби здоров'я України. У нас работают физические терапевты, эрготерапевты, медсестры массажа, физиокабинет, психолог и, конечно, логопедическая поддержка. Плюс при необходимости мы привлекаем также специалистов нашей больницы. Мы не бросаем ребенка, когда он пройдет у нас после того, как он прошел курс реабилитации. Наша задача – научить семью, научить маму, папу, как дальше общаться с этим ребеночком дома. На 19% зменшилась в Україні кількість нових інфікованих на ковід порівняно з попереднім тижнем. Нині наша країна на 41-му місці серед європейських країн за показником захворілих на 100 тисяч населення, кажуть у МОЗ. Крім того, вперше за 6 тижнів кількість виписаних із лікарень перевищила кількість госпіталізованих. Нині на лікарняному майже 25 тисяч пацієнтів. За попередню добу коронавірус діагностували в понад 13,5 тисяч українців. Найбільше коронавірусних хворих у столиці – Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській та Харківській областях. Тижнева кількість ковідних госпіталізацій спадає у 21 з 25 регіонів України. У решті 4 регіонах – Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській і Черкаській області – ситуація залишається контрольованою. Наразі в закладах охорони здоров'я перебуває 24 716 хворих на COVID-19. Завантаженість ліжок з киснем за тиждень також знизилась на 5,5% та становить 35%. На Дніпропетровщині за минулу добу плюс 1353 заражені. Водночас подолали хворобу 1102 мешканця області. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах за темпами захворюваності – Дніпро, Кривий Ріг, Покров, Жовті Води та Павлоград. Медики кажуть, число позитивних тестів на корону зменшується, але постковідні ускладнення насторожують. У Мечці кажуть, серед тих, хто перехворів, фіксують непоодинокі випадки психічних розладів, а кожен третій пацієнт, який пройшов реанімацію, має депресивний настрій. Зранку зробили обхід по ковідному центру і бачили, що, на жаль, 60% хворих в реанімації мають не тільки ковід, мають в першу чергу інсульт. В основному це літні люди, які мають низку хронічних захворювань. Но головне те, що вони поступали з інсультами, а вже при лабораторних дослідженнях ми знаходили ковід. Хоча на 100% знаємо, що ковід став причиною виникнення цього важкого захворювання.
бачили і сварилися, та від смерті ні відхрестилися. У Кам'янському 59-річний чоловік забив до смерті свою співмешканку. Вранці сам звернувся до поліції. Однак прийшов не з каяттям, а з власною версією події. Мовляв, після повернення додому знайшов бездиханне тіло своєї 54-річної цивільної дружини. Та як чоловік не намагався ввести в оману правоохоронців, вони зірвали з нього машкару. Як стало відомо, між цивільним подружжям виникла гризня. Чоловік почав гамселити жінку руками і ногами, а на додаток удавив мотузкою. Поліціянти кажуть, тепер душогуб загуркотить на нари. Йому світить до 15 років загратного життя. Чоловік був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За погодженням з прокуратурою йому повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Та вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Риболовля завершилася трагедією. У Дніпрі потонув рибалка. Сталося це вдень, в неділю на косі на Перемозі. Любитель зимової рибалки знаходився в 200 метрах від берега, коли під ним розійшлася крига. Першими, хто намагався врятувати чоловіка, були троє патрульних. Кинувся на допомогу ще один небайдужий чоловік. Але крихкий лід не витримав, і всі опинилися у крижаній воді. Тож рятувальники, які прибули на місце, у воді побачили 5. 4 врятували, одна людина загинула. Зокрема, до рибалки дісталися катером та передали медикам. Проте вже було запізно. По прибуттю до місця події було встановлено, що у воді знаходиться 5 осіб. З них рибалка на відстані приблизно 200-250 метрів від берега, 3 працівника патрульної поліції на відстані 70 метрів від берега і одна цивільна особа в районі 15 метрів від берега. Під час проведення рятувальних робіт було врятовано 5 осіб, з них одна цивільна особа, 3 працівника патрульної поліції та одна рибалка, яку було передано до карети екстреної медичної допомоги для проведення реанімації, але, на жаль, його не вдалося врятувати. Зазначимо, на Дніпропетровщині з початку року це вже 7-й випадок смерті на воді. Жарти скінчились. У Дніпрі співробітники СБУ затримали місцевого мешканця, який погрожував підірвати кілька об'єктів інфраструктури – поліцейські відділення, атомні електростанції та Верховну Раду. Мінер повідомив про це, зателефонувавши до поліції. Працівники СБУ встановили особу чоловіка та затримали його. Фейковим підривником виявився 38-річний дніпрянин. У чоловіка вилучили мобільний телефон, з якого він повідомляв про неправдиві мінування. Наразі вирішується питання про притягнення затриманого до кримінальної відповідальності та обрання йому запобіжного заходу на момент слідства. А якщо чесно, я ненавижу депутатів, які от ці жорстокі закони приймають. Не знаю, спитую к ним жалость или не испытываю к депутатам. Ты сказал то, что ты думал, да? Да. Это то, что я вот сейчас чувствую. Я говорю то, что я чувствую. Я говорю от сердца в основном, плюс ум подключаю. А по поводу атомных электростанций? Ну, только напугать чуть-чуть Украину решил. За псевдомінування передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від 2 до 6 років, а за повторний такий дзвінок може бути засуджено на термін від 4 до 8 років. Ще 2 роки і всі вулиці Кам'янського будуть освітлені. У 2023-му міська влада планує завершити відновлення мережі зовнішнього освітлення. Про це під час чергового об'їзду зазначив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Разом з представниками міськсвітла він перевірив Лівобережжя, селище Романкове, Черемушки, Соцмісто та інші райони. Подробиці у наступному сюжеті. Ще 5 років тому при пересуванні містом звичною річчю для багатьох кам'янчан був ліхтарик. Тоді освітленими були лише центральні вулиці Кам'янського. Далі від центру панувала темрява. Нині місцеві в різних районах радіють сучасному освітленню. Змонтували енергоощадні LED-світильники і у новому сквері соцміста. Тут тепер прекрасно і чудесно. Це золотий уголочок став. Було страшне, сумне, ще трохи воєнно. А зараз так ти що? Живий і радуйся.
Ще донедавна, кажуть у міськраді, освітленість вулиць Кам'янського була лише 15%. На сьогодні ця цифра зросла до 95%. Про це на черговому об'їзді розповів міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Разом із керівництвом комунального підприємства «Міськсвітло-плюс» він побував у дворах, скверах та зонах відпочинку різних районів. Фахівці перевірили технічний стан мереж зовнішнього освітлення, визначили, де потрібен ремонт або заміна ламп і світильників. Я періодично проводжу такі от об'їзди для того, щоб в нашому місті постійно всі вулиці, двори та вулиці приватного сектору, щоб вони знаходились в нормальному освітленому стані. Наразі освітлення відновили на мостових переходах Кам'янського, дитячих майданчиках та у дворах. Посвітлішало і в приватному секторі. Комунальники встановили там нові опори та змонтували електричні мережі. У «Міськсвітлі», кажуть, моніторять ситуацію щодня. Наші задачі входять в встановлення наружного освітлення на вулицях, де його немає взагалі, і підтримання існуючого наружного освітлення. Слідим за тим, щоб наш город був освітлений, були вовремя замінені лампи, встановлені світильники, ну і щоб ми призвані дарити світ нашому городу. Наразі у Кам'янському залишилося освітити 60 вулиць приватного сектору, 38 у планах на цей рік, решта на 2023. Ірина Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Наближається 8-ма річниця кримського спротиву російської окупації. 26 лютого 2014 року десятки тисяч кримських татар та проукраїнських активістів вийшли на вулиці Сімферополя, щоб не допустити анексію Криму. Та вона все одно сталося. У 2015-му в окупованому Криму порушили кримінальну справу щодо учасників тодішніх заворушень. Головним підозрюваним став Ахтем Чийгоз, який на той момент був лідером меджлісу кримсько-татарського народу. Ахтем пробув у в'язниці 3 роки. Про події 8-річної давнини він переповів своєму адвокатові Миколі Полозову. Той видав книгу «Процес 26 лютого». Видання вже презентували у Чернівцях, Львові, Тернополі та Черкасах. Дочекались і у Дніпрі. Ці кадри, каже Ахтем Чийгоз, ніби вчорашні. Він на власні очі бачив, як починалась окупація Криму. Всіляко намагався протистояти їй і за це на 3 роки потрапив за грати. Більш ніж 150 засідань суду, всі деталі, спогади та емоції тієї тисячі днів задокументовані у книзі «Процес 26 лютого». Її автор Микола Полозов, адвокат колишнього бранця Кремля. Особливо наразі, коли в умовах російської агресії це все актуально, тому що потрібно знайти ті внутрішні сили, щоб протистояти всій цій величезній машині російській. На презентації книги у Дніпрі колишній політв'язень Кремля розповів цікаві деталі судового процесу. Наживо поговорити про важливі історичні події прийшли десятки дніпрян. Активна молодь, атовці, волонтери. Події і ситуація в країні досить схожа на ту ситуацію, яка була рівно 8 років назад. Але наразі під загрозою і інші регіони України, окрім Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської області. Тому нам важливо пам'ятати історію, пам'ятати події, які були 8 років тому, не допустити цього ще раз. Події кримської окупації російська пропаганда намагається спотворити. Ось чому зараз важливо чути про ті часи з вуст очевидців. Народний депутат України, колишній політв'язень Кремля Ахтем Чийгоз, наголошує, треба казати правду. Запитувати, як насправді починалась окупація півострова, що означає «Крим – це Україна»? От в цій книзі є відповідь, яким чином Росія спромоглася там створити свою окупаційну владу. Сьогодні знову нам всім треба гуртуватись, щоб ворог чув, який зовнішній, тобто Росія, і той, який тут всередині, він є, на жаль, щоб вони побачили, почули, що ми ніколи не здамось. Велику презентацію книги планують у Києві 26 лютого, у день кримського спротиву російської окупації. У Дніпрі знайомство з процесом 26 лютого відбулось за підтримки голови фракції «Європейська солідарність» у Дніпровській міськраді Каміля Примакова. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». У Ритві
ритмі танцю. У Дніпрі на сцені Драмиком відбудеться перший ювілейний концерт колективу «Подих». Цьогоріч йому виповнюється 5 років. Народна стилістика та елементи класики у двогодинному танцювальному виступі. На репетицію завітала і наша знімальна група. Так, дівчатки, не уходимо сильно на задніх. Настя побіжала. Настя, тепер біги. Настя, біги. Синхронні рухи, відпрацьовані кроки та відточені позиції. Так готується до свого ювілейного концерту танцювальний колектив «Подих». Вже понад півроку він наповну викладається на репетиціях, доводячи до ідеалу десятки номерів. Усе для того, аби глядач був у захваті. Наш колектив відрізняється від інших колективів тим, що ми виконуємо класичний танець в поєднанні з народною стилізацією. І мої дівчата більш номерів виконують на пуантах. Дивуватимуть не тільки колективними виступами, а й дуетними. Я буду танцювати дует зі студентом Айсідорі Дункан, танцівщиці, і Єсеніні. Їх любві і то, як вона закінчилась. Бездоганна хореографія поєднується з елементами театралізації, кажуть організатори. Учасники зізнаються, перш ніж передати глядачеві емоції та настрій, треба вгамувати внутрішнє хвилювання. Ти виходиш на сцену, спочатку є таке хвилювання, коли в перші секунди є така немножко нервозність, і потім, коли ти вже наслаждаєшся танцем, входиш, вже все середина номера, ти розслабляєшся, ти чувствуєш себе свободно в своїй тарілці, в своєму танці, в своєму подихі. Концерт запланований на останній день зими, 28 лютого. Свято танцю колектив «Подих» влаштовує на сцені Драміком о 18:00. Дар'я Пшнична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині вперше стартувала жіноча волейбольна ліга. Обласний чемпіонат зібрав 12 жіночих команд аматорів з різних куточків регіону. До кінця травня учасниці жіночого турніру проведуть 6 етапів змагань. Перший з них цими вихідними відбувся в Підгородному. На волейбольному майданчику було гаряче. Міцні подачі, цікаві комбінації та потужні атаки. Емоції спортсменок били через край. Так у першому матчі жіночої волейбольної ліги зійшлися дві команди – місцева підгородненська «Іскра» та позитиви з Дніпра. Краще зі стартовим хвилюванням впоралися господарки і фаворитки турніру. Вони й перемогли з рахунком 2-0 за партіями. Свій вагомий внесок у перемогу команди зробила і лідерка «Іскри» Катерина Кошелєва. Досвідчена волейболістка зізнається, вона добре знає, як забивати вирішальні м'ячі. Взагалі я доігрочник і сьогодні граю діагонально. Це ігроки, які грають по краям. Мене послали грати діагонально, так як я добре нападаю зі второї лінії. Билися до кінця, проте не вистачило сил, ділиться капітанка дніпровської команди Тетяна Сухорученко. Втім, у наступних матчах обов'язково переможуть, запевняє спортсменка. Я психолог сама, я завжди говорю, пораження – це маленька перемога. Без пораження не буває побед. Тим більше у нас в составі нові учасники, ребенок 14 років, яка себе проявляла прекрасно на полі. Тобто всі дівчинки старались, але на ошибках вчаться. У першому турі аматорського волейбольного турніру змагалися 12 команд. Вони зіграли між собою по два матчі. Організатори вважають, жіноча волейбольна ліга має відродити волейбол на Дніпропетровщині. Я думаю, що ці 6 турів – це буде життя наших дітей, волейболістів, і буде продовження волейболу в нашій області. Це історична подія, яка дасть всплеск новому розвитку волейболу на Підгородській області, і це буде продовження. Ми сподіваємося, що цей чемпіонат стане постійно діючим. Жіноча ліга буде в Дніпропетровській області. Свято волейбольного спорту стало можливим завдяки підтримці голови постійної комісії з питань СІБІ, молоді та спорту Дніпропетровської облради, президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка. Сам спортсмен і прихильник здорового способу життя зазначає, такі турніри об'єднують людей і щоразу надихають на нові спортивні звершення.
Я считаю, что такая лига, она очень нужна, очень важна. По одной простой причине. В этой лиге участвуют как начинающие спортсмены, так и опытные спортсмены. Как я сказал в своем слове, что они могут поделиться опытом. И когда тренируются с легендами, всегда как-то вдохновляются. Это очень важно. Ну, тем более люди между собой начинают общаться. Это тоже правильное движение. Проте це тільки початок. Впродовж 3 місяців учасники жіночої волейбольної ліги проведуть ще 5 турів. Наступний, 2-й, пройде 12 березня в Нікополі. Фінал запланований на червень. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, OpenNews, телеканал «Відкритий». Вдома рідні стіни допомогли. 20 медалей здобули юні плавці Дніпропетровщини на зимовому чемпіонаті України серед молоді і юніорів. На водних доріжках басейну «Метеор» наші спортсмени вибороли для збірної області 9 золотих, 7 сріблих та 4 бронзових нагород. Найбільше відзначились юні таланти Олександр Желтяков, Ніка Шарафутдінова і Каміла Ісаєва. Змагання зібрали у Дніпрі понад 500 плавців 11-17 років з усіх регіонів України і стали відбором до національної збірної з плавання на чемпіонати Європи та світу. Інформація на останок. 21 лютого з 22-ї у Дніпрі через ремонт колії змінять рух трамваї по вулиці Святослава Хороброго. Трамвай номер 5 курсуватиме від житломасиву «Західний» до вулиці Миколи Руденка без заїзду до транспортного університету. Про це повідомляють на комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». А ось трамвай номер 12 та номер 16 завершать роботу раніше. Детальніше про зміни у русі електротранспорту на нашому сайті. А я з вами прощаюся. Бажаю, щоб усі дороги на вашому шляху завжди були відкритими, а головне – мирними.